Згідно плану обласного військового комісаріату, для Надвірнянщини було визначено завдання поетапно двічі в квартал в січні та березні поточного року направити резервістів до навчальних центрів для відновлення бойових навичок, здобутих під час проходження ними військової служби, в тому числі у зоні проведення АТО. Нещодавно із першого етапу уже повернулись військові, що знаходяться в резерві в Надвірнянському військкоматі. Ми нещодавно прибули, терміну 30 діб відбували, 15 діб були теоретичні заняття з ними і 15 діб бойове злагодження, більш практичні навчання. Прибули успішно, слава Богу, знову військовий комісар перевірив записи військових куточок, де було поновлено, що ці збори були проведені якісно. Якщо хтось був набув нову спеціальність військового облікову, також було записано. Резервісти з Надвірнянщини були розподілені по різних військових частинах в залежності від спеціальності, а самі збори проходили в польових умовах на полігонах. Я розумію, що зараз така ситуація в Україні складна. Ці збори потрібні, щоб у будь-який момент ми могли відбити атаку ворога. Що треба на рахунок зборів? Ну, не можу сказати, що це одні тільки позитиви. Один тільки позитив – це зустріч з бойовими товаришами. На рахунок того, що когось відправляють в цю зону, ні, мобілізація не була об'явлена, воєнний стан не введений, вони не мають права когось відправляти. Пару людей зразу підписали там контракт. Згідно плану, повинні відбутись ще два етапи зборів, до участі в яких комісаріатом уже визначені військові, що знаходяться в резерві. За ними протягом місяця зберігається місце роботи та виплачуються добові. Також обіцяють соціальний та медичний захист. Будуть ще у нас повернені збори резервістів, а це саме заплановано згідно відповідного плану обласного військового комісаріату у березні місяці та квітні місяці. Уже категорія військовозобов'язаних рядового сержантського складу до військового комісаріату викликана, вже пройшли військово-медичну комісію, проведено детальніше вивчення з кожним персонально, також вручені моброзпорядження, де зазначена дата та час, коли і на який термін будуть убувати. Люди повідомлені, зараз знаходяться на своїх роботах, згідно там, куди працює. Місцеві органи влади свого боку обіцяють максимальне сприяння та підтримку як військовослужбовцям, які наразі служать, так і тим, хто знаходиться в резерві. І ми, як від адміністрації, я думаю, що будемо старатися з військкоматом вирішувати дуже проблемні питання, які стосуються цих хлопців, які були на не тільки резервістів, але і контрактників, і призовників, вирішувати проблемні питання наших військовозобов'язаних. В умовах, коли ніхто не береться прогнозувати, доки триватиме збройне протистояння на сході України, збереження військових навичок та обороноздатності Збройних сил залишається пріоритетним завданням.